Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Мене звати Наталка Макогон і далі про найважливіше. Першого листопада до поліції звернулася чернівчанка та повідомила про те, що її 50-річний чоловік вийшов з дому та досі не повернувся. Того дня Василь Іванович вийшов на прогулянку з собакою по вулиці Хотинській в місті Чернівці. Чоловік мав при собі мобільний телефон, однак досі не виходить на зв'язок. Пошуки безвісти зниклого чернівчанина тривають досі. Протягом 3 днів поліцейські перевіряли за місцем проживання знайомих чоловіка та обстежили прилеглу територію, місця, де востаннє його бачили. 4 листопада до пошуків долучилися співробітники Нацгвардії, рятувальники, волонтери, родичі, сусіди та небайдужі громадяни. Прикмети зниклого: зріс 170 см, середня тілобудова, волосся коротке, темне. Був одягнений у сині байкові штани і чорну кофту з капюшоном. Поліція Буковини звертається до всіх, кому відома інформація про місце знаходження безвісти зниклого чоловіка, звертатися на спецлінію 102. Співробітники Чернігівського районного управління поліції затримали 35-річну мешканку Чернігова. Вона впродовж місяця ошукала 6 місцевих, серед них 11-річну дитину. Зловмисниця виманила у потерпілих загалом понад 200 тисяч гривень. Протягом жовтня-листопада до поліції звернулося 5 літніх чернігівців, які постраждали від дій шахраїв. Зловмисники діяли за однаковою схемою. Телефонували пенсіонерам на станціонарний телефон і повідомляли, що їхній син, дочка потрапили в ДТП. Після цього невідома жінка збирала у пенсіонерів кошти нібито на вирішення питання чи лікування рідних. 3 листопада слухавку стаціонарного телефону в одній з чернігівських квартир взяла 11-річна дівчинка. Голос у слухавці одразу ж почав лякати дитину. Нібито на її матір наклали прокляття і жінка обов'язково помре. Щоб врятувати маму, від дівчинки вимагали знайти в оселі всі заощадження та ювелірні прикраси. Виконуючи шахрайські вказівки, дитина зібрала цінності і викинула їх з вікна, де їх підібрала невідома жінка. Правоохоронці з'ясували, що до усіх цих дій причетна одна і та ж жінка, і відкрили провадження за фактом шахрайства. Поліція Чернігівщини закликає громадян розказати своїм рідним і близьким про поширені шахрайські схеми. Складіть разом з ними покроковий план дій. Що робити, якщо незнайомець телефонує або приходить додому та лякає нещастями? Від дій шахраїв потерпають громадяни різного віку, як школярі, так і пенсіонери. Саме тому поліцейські рекомендують залишити на видному місці в оселі окремий аркуш з номерами телефонів, які можуть знадобитися в екстреній ситуації. Пам'ятайте, якщо незнайомець вимагає у вас терміново передати кошти, одразу телефонуйте 102. Та є й люди, які, відбуваючи термін у в'язниці, також займаються схожими протиправними діями. Кіберполіція викрила угрупування в'язнів колонії в інтернет-шахрайстві. Детальніше у сюжеті. На Львівщині затримали групу телефонних шахраїв, які ошукували людей, а самі в цей час відбували покарання в управній колонії. Зловмисники працювали через інтернет. Фігуранти розміщували оголошення у соціальній мережі про надання різного роду послуг, зокрема щодо працевлаштування за кордоном, сприяння у виготовленні різних документів, а також продажу товарів. Головною умовою була передплата, однак після отримання грошей зловмисники видаляли оголошення та припиняли спілкування з клієнтами. У середньому сума передплати складала 5 тисяч гривень. Поліцейські встановили коло підозрюваних у цій схемі та провели обшуки у приміщенні колонії, де ділки відбували покарання. У схованці правоохоронці знайшли прилади, які злочинці використовували у своїй протиправній діяльності. 3 сім-картки, флеш накопичувач 4 гігабайта, планшет марки Samsung без сім-картки. А також вилучили роутер, чорнові записи та банківські картки. Правоохоронці кажуть, що такий вид шахрайства дуже розповсюджений, тому не варто довіряти оголошенням з попередньою передплатою. А у разі обману одразу звертатися у поліцію. Якщо ж ви стали жертвою схеми, то у вас ще є шанс повернути свої кошти. Такі ситуації, коли буде встановлено винну особу і згідно вироку суду така особа дійсно буде визнана винною, то ви маєте право на відшкодування, на отримання цієї суми з винної особи і безумовно так само на відшкодування моральної шкоди в такій ситуації.
Також розповсюдженим є вид телефонного шахрайства, коли зловмисники розповідають, що ваші родичі нібито потрапили у біду та терміново потрібні гроші. Тому правоохоронці закликають бути обачними. Щодо вже раніше згаданого викриття, правоохоронці затримали 4 осіб, які організували оборудку. Учасниками злочинного угруповання оголошено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Також організатору додатково повідомлено про підозру за частиною 2 статті 255 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Від цієї схеми постраждали люди з різних регіонів України. Точну суму збитків наразі встановлюють. Чернівецькі поліцейські викрили студента-іноземця, який підробляв тести на ковід. Правоохоронці встановили, що 23-річний громадянин іноземної держави виготовляв фальшиві результати тестів ПЛР для безперешкодного перетину державного кордону. Навчаючись на 3-му курсі Буковинського вишу, він налагодив незаконну схему заробітку. Продавав фальшиві документи за 500 гривень, але тільки серед своїх, таких же студентів-іноземців. Хлопець думав, що таким чином зможе приховати протиправну діяльність. За місцем проживання іноземця працівниками поліції було проведено санкціоновані обшуки, де було вилучено 3 комп'ютера, планшет, флеш-накопичувач, а також чернові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини протиправних дій студента-іноземця, його можливих спільників, а також осіб, які використовували підроблені документи. Ну і в продовження теми пандемії. Поліцейського, який ударив учасника мітингу проти вакцинації у Запоріжжі, звільнили. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін під час години питань уряду у Верховній Раді. За його словами, розпочато службове розслідування і за результатами приймуть принципове рішення. Нагадаю, мітинг відбувся 3 листопада під стінами Запорізької облдержадміністрації. Учасники акції зібралися попри те, що місто перебуває у червоній зоні епідемічної небезпеки через коронавірус, і проведення мітингів заборонене. Учасники заходу виступали проти вакцинації від коронавірусу. В якийсь момент мітингувальники відмовилися виконувати вимоги поліції. 5 осіб затримали. Водночас один із затриманих впав і травмувався. У мережі з'явилося відео, яке може бути доказом того, що чоловік міг травмуватися в результаті дій поліцейського. Кіберполіція викрала транснаціональне злочинне угрупування у нанесенні іноземним компаніям 120 мільйонів доларів збитків. Використовуючи програмне забезпечення типу ransomware, фігуранти здійснили атаки на понад 50 компаній у країнах Європи та Америки. Припинити злочинну діяльність групи вдалося в ході міжнародної поліцейської операції. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 12 років за ґратами. Зловмисниками здійснювали атаку вірусом-вимагачем на компанії у країнах Європи та Америки. За відновлення доступу до закриптованих даних вимагали викуп у криптовалюті. Фігуранти отримували контроль над комп'ютерними системами компаній, використовуючи їхні вразливості. До складу угрупування входило 11 осіб. Двоє з них здійснювали безпосереднє розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, частина підтримували роботу серверів та допомагали виводити грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Виготовляли фальсифіковані ліки. Слідчі завершили досудове розслідування. Медикаменти застосовувалися при лікуванні онкологічних захворювань. Фальсифікат був відомих європейських брендів. Зловмисники реалізовували його на території 5 країн. Під час обшуків поліцейські вилучили підроблені ліки на понад 15 мільйонів гривень. Слідчим завдяки злагодженій роботі спільно з прокурорами Офісу Генеральної прокуратури та працівниками Державної прикордонної служби України вдалося припинити протиправну діяльність злочинної організації, учасники якої з 2016 року на території міста Києва незаконно виготовляли фальсифіковані лікарські засоби. Виготовлені лікарські засоби злочинцями реалізовувались на території України, а також Сполучених Штатів Америки, Малайзії, Індії та Ізраїлю через міжнародні канали збуту контрабандним шляхом. Отримані внаслідок вчинення злочинів кошти вони легалізували шляхом придбання елітної нерухомості та автомобілів.
пограбував ювелірний магазин посеред білого дня. У Шостці, що на Сумщині, невідомий чоловік у чорній масці та темних окулярах зайшов до магазину з коштовностями і, погрожуючи персоналу рушницею, вкрав золото на суму майже півмільйона гривень, після чого втік. Втім, у ході спецоперації його затримали. Ним виявився 47-річний місцевий житель. Під час обшуку у нього вилучено викрадені вироби. Слідчі вже повідомили йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Поліцейські Тернопільщини викрили групу наркоторговців, у яких вилучили товару на понад 3 мільйони гривень. Зловмисники збували наркотики власного виробництва. Амфетамін виготовляли у підпільній нарколабораторії, а канабіс – із власновирощених елітних конопель. Документування незаконної діяльності угрупування тривало понад рік. Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди, до складу групи входило троє чоловіків. Серед них організатор, який 18 років провів за ґратами за вчинення розбійних нападів та грабежів. Саме він залучив до злочинної діяльності пасенка 2002 року народження. Вони разом в одному з сіл Скориківської сільської громади Тернопільського району організували лабораторію з виготовлення психотропу – амфетаміну. Крім того, вирощували на присадибній ділянці, в лісопосадках та полях елітні сорти коноплі, насіння яких замовляли через мережу інтернет. Для реалізації товару лідер угрупування залучив 33-річного тернополянина, раніше судимого за наркозлочини. Вартість вилучених речовин на чорному ринку становить 3,5 мільйони гривень. Нами була розроблена спецоперація із залученням всіх служб, також силової підтримки спецпідрозділу КОРДУ. І під час того, як організатор разом з своїм пасенком перевозили в місто Тернопіль чергову партію наркотичного засобу марихуану, нами було їх затримано. Де особи не мали близько 2 кг наркотичного засобу марихуану, а також 10 грам амфетаміну. Організатора групи та його пасенка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Одному з чоловіків вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Решті фігурантів слідчі готують підозру за частиною 3 статті 307 – збут наркотичних речовин в особливо великих розмірах. На автомобіль, який зловмисники використовували у злочинній діяльності, накладено арешт. $70 000 за підписання договору. У Києві поліція викрила у хабарництві посадовців державного підприємства. За скоєне їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та слідчі Голосіївського управління поліції викрили директора державного підприємства та його заступницю під час отримання неправомірної вигоди. За $70 000 вони обіцяли укласти та підписати договір на право користування майном, яке належить підприємству. Поліцейські вилучили кошти, отримані у якості хабаря. Обом посадовим особам вже повідомлено про підозру. Не вірю. Народна депутатка Ганна Скороход заявила, що її колегу та співмешканця парламентарія Антона Полякова вбили. За її словами, наркотиків він ніколи не вживав, а на шиї покійного були синці. У поліції ж кажуть, що розслідуватимуть усі версії, спираючись на результати експертизи та слідчення очевидців. Мене дещо здивувало те, що заяви про можливе вбивство Полякова прозвучали саме в телеефірі одного з телеканалів. Саме тому я хотів би закликати всіх громадян, які, можливо, володіють інформацією про обставини смерті пана Полякова, не чекати місяця і одразу інформувати про це органи Національної поліції. За словами Євгена Єніна, найближчим часом Національна поліція оприлюднить детальну заяву з інформацією про останні години життя депутата Полякова. Нагадаємо, про його смерть стало відомо вранці 8 жовтня. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Природна смерть». Полякову було 33 роки. У нас на руках є результати експертизи, які однозначно стверджують про наявність наркотичних речовин в крові колишнього народного депутата. І тепер задачею слідства є з'ясувати обставини, за яких зазначені наркотичні речовини потрапили до його організму. Прокурор,
яка закрила справу про контрабанду півтонни кокаїну, відбулася доганою. Саме таке дисциплінарне покарання застосоване до Яніни Тертичної. Нині вона обіймає посаду заступника начальника управління міжнародно-правового співробітництва Генерального прокурора України. Ось так всього-навсього покарали за винесення скандального рішення щодо закриття кримінального провадження відносно трьох підозрюваних у справі про контрабанду 400 кілограмів кокаїну з Колумбії. Вліпили, так би мовити, їй догану за неналежне виконання службових обов'язків. Нагадаю, навесні минулого року під час здійснення кадрових змін у верхівці Офісу Генпрокурора Тертична винесла постанову про закриття у зв'язку із невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості в суді справу за підозрою трьох фігурантів історії про організацію наркотрафіку кокаїну з Латинської Америки, а в особливо великих розмірах. Серед вигоду набувачів ухвалення відповідного рішення опинився розшукуваний Інтерполом громадянин Російської Федерації Олександр Кузнєцов. У подальшому постановою заступника генпрокурора Ігоря Мустеци скандальне рішення Тертичної було скасовано. Наразі провадження за обвинуваченнями п'яти кокаїнових контрабандистів розглядає, по суті, Подільський райсуд Києва. Що стосується Тертичної, то під час розгляду її питання кадровою комісією Генпрокуратури Яніна Валеріївна заявила, вона особисто прийняла рішення щодо закриття провадження відносно біженця Кузнєцова й інших. Мовляв, незважаючи на те, що невдовзі її було призначено на іншу посаду в іншому структурному підрозділі, лише вона знала матеріали кримінального провадження і не хотіла на інших працівників залишати прийняття такого відповідального рішення. Свої дії Тертична назвала обґрунтованими, хоча й передчасними, оскільки їй не було достеменно відомо про всі обставини справи. Винесену їй догану Яніна Тертична оскаржила в окружному адмінсуді, що на початку березня 2021 року пристав на її аргументи. З цим не погодилися на Різницькій та домоглися поновлення наказу щодо накладення дисциплінарного стягнення на прокурора в 6-му апеляційному адміністративному суді. Від початку впровадження системи автоматичної фіксації правил дорожнього руху на території України кількість ДТП із загиблими у місцях встановлення камер знизилася на 65%. Територіальні громади можуть долучитися до забезпечення безпеки на дорогах держави. Про це перший заступник начальника департаменту патрульної поліції повідомив у рамках форуму «Україна-30. Безпечна громада». Я хочу одразу спонукати голів громад, а також людей, на яких покладено це питання, зв'язуватися з керівниками управлінь патрульної поліції, керівниками відділів безпеки дорожнього руху патрульної поліції, які є в кожному обласному центрі, в кожному підрозділі патрульної поліції для надання допомоги, для надання консультацій і для того, щоб ми разом могли працювати над безпекою дорожнього руху. Наразі це все. Зустрінемось наступного тижня, аби зробити огляд кримінальних новин за 7 днів. Бережіть себе.